Ще буквально півгодини тому знаходилося 4 транспортних засоби, 4 автомобілі, які були припарковані. Це спеціально відведена територія для паркування, і вони тут знаходилися. На сусідній території школи номер 14 знаходиться велика стара дерево старе, по якому вже неодноразово були скарги, що воно має ось-ось впасти. Сьогодні це підтвердили учні школи, і це знають безпосередньо потерпілі. Саме сьогодні частина цього дерева, чи велика гілка, чи частина стовбура, впала через територію на 4 транспортних засоби, внаслідок чого всі 4 автомобілі були істотно пошкоджені. В тому числі великим гіллям було пробито лобове скло чи бокове скло автомобілів з проникненням у салон автомобіля. Були викликані рятувальники, була викликана патрульна поліція, працювала слідча оперативна група. На думку потерпілих, винуватцем цієї події є адміністрація закладу освіти